Це мій світ. Я подорожував. Я бачив дивовижних тварин у зелених хащах. Я бачив далекі пагорби. Я чув вітер та нестримні водоспади. Я встиг. Я бачив світ. Сотні немовлят не доживають до наступного ранку. Спеціальна апаратура може їх врятувати. Купуючи нашу рябу, ви передаєте гроші на її придбання. Підтримайте добру справу.